Марія Лещук із села Розгадів Зборівської громади показує перший будинок, у якому прийняла переселенців. Це було 4 березня минулого року. Каже, у цій кімнаті мешкали 16 людей з Київщини. Ідея з переселенцями, що треба когось взяти, ну, вона так зразу виникла, поки спочатку війни, поки там почали бомбити, люди почали втікати, і ну, ми так подумали, що в нас от їде, буде можливість, хтось буде питати, ми візьмемо. Тому що я чула, як то війна з розказу своїх рідних, дідуся, бабусі, мами. Вони в 1941 році були виселені в Сибір. Від початку повномасштабної війни Ігор та Марія Лещуки прийняли приблизно 500 переселенців. Подружжя поселяло людей на їхній базі відпочинку в Розгадові, розповідає Ігор. Почалося з того, приїхали тут до мене такий один мій колега. Він ну, працює, він там каже, Ігор, каже, треба допомогти, треба взяти ціво. Приїхало їх там кудись, ну, 12 чоловік десь приїхало, я їм дав, і тут почалося. Ігор, а можна брат приїде, а можна той приїде, а можна той. І тут вже так, як рукавичка, вже навіть не було де діватися, якщо чесно. Але я кажу, ну, я не проти. Зараз тут мешкає 2 сім'ї з Донеччини. Аліна Костенко розповідає, з 2 доньками приїхали сюди з Дружківки Краматорського району в квітні минулого року. Все подобається нам. Ну як, і люди привітні, і діти до школи ходять. Але, якби, як і всім переселенцям, хочеться додому. Доньки Аліни, Тая та Марія ходять до місцевої школи. Також, кажуть, приєднуються до онлайн-уроків школи з Дружківки. Мені подобається тут кататися на тарзанці. Ми ходимо тут в селі, в школу є, і в мене є друзі. Хочеться найбільше повернутися, звісно, додому. Поселяють тут людей безкоштовно, розповідає Марія Лещук. Вже як буде перемога, я думаю, що ми до нас телефонують зі всіх тих областей люди, які в нас тут бували під час війни, переселенці. І все ж таки, я думаю, що хтось приїде, представник з кожної родини або по кілька машинами, і ми тут зберемося і згадаємо, як було, а як стало і як буде. Анастасія Кисіль, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопільщина.